Вітаю! Пропонуємо вашій увазі випуск новин. З нього ви дізнаєтеся про події, що сталися в Одеському регіоні, на території Визирської ОТГ та в інших населених пунктах Лиманщини. З вами Наталія Привалова. Недільна школа при Свято-Миколаївському храмі у селі Першотравневе продовжує свою роботу у 2021 році. Діти із задоволенням приходять сюди разом з батьками. Відвідувачів школи щоразу все більше. Вже близько 15 років щотижня недільна школа при Свято-Миколаївському храмі у Першотравневому Визирської ОТГ зустрічає у своїх стінах дітей, їхніх батьків та родичів. Спочатку всі збираються на службу у храмі. Після цього юні парафіяни з матусями та бабусями вирушають до невеличкого приміщення при церкві. Там дітей зустрічають вчителі на таких собі уроках добра, каже протоієрей, настоятель Свято-Миколаївського храму Степан Карлов. Направлення нашої школи – це, звісно, пів дітям развития, насколько мы можем себе позволить, потому что мы нанимать людей мы не можем много кого. И, конечно, привитие закона Божия, особенно в наши дни, когда навязывается везде вседозволенность, это все приписывается к свободе. Дело в том, что можно быть свободным от греха, можно быть свободным от святости. Протоієрей Степан зазначив також, що всі дорослі, які, до речі, працюють тут на волонтерських засадах, тобто безкоштовно, намагаються показати вихованцям недільної школи, що вони мають свободу вибору та роз'яснюють дітям переваги духовного шляху, доброчинності, поваги та любові до близьких. Під час цих занять відбуваються бесіди, проводяться духовні читання, дорослі розповідають про православні свята. Завтра ми будемо чистити водичку, а потім, щоб кожен із вас буде купатися. Где ты будешь купаться? В речке. Во вторник. С папой. Ну да, я знаю. Да, Доброславец. Так вот, когда мы осветим водичку, было бы разумно потом каждый день эту водичку пить, святую по чуть-чуть. Єфросинія Іванова займається з дітьми рукоділлям. Каже, що такі уроки надзвичайно корисні для розвитку кожної дитини. Це моторику розробляють, їхнє мислення, математика тут йде. Ну і треба навчити різати. Вони не вміють взагалі різати і по прямої не вміють. Обвести – це дуже тяжело. Ну, треба почаще збиратися і цим займатися, і все буде добре. Кожного разу за участю дітей вчителька обирає зробити щось цікаве та корисне. У нас було завдання зробити такий шарик, і треба було цвіта вибрати, потім вирізати цвіточки і надрізати отак от штуки, і потім їх з'єднати. Дорослі парафіяни від недільної школи теж у захваті. Дуже радіють тому, що у їхньому селі є такий острів добра та світла. Надія, місцева жителька Першотравневого, приводила свого онука сюди. Так, мій онук ходив, але зараз не ходить, тому що трохи приболів, у нього алергія, взагалі він больний. А так він ходив майже все час. У 2021 році недільна школа при Свято-Миколаївському храмі у селі Першотравневе продовжує добру освітню традицію та проводить цікаві корисні заняття для дітей. Зазвичай загальна кількість юних вихованців закладу у середньому складає близько 40 осіб і постійно зростає. А це означає, що духовно збагачених людей у Визирській громаді стає все більше. Несправна електропроводка є найбільш частою причиною загоряння житлових будівель, особливо в осінньо-зимовий період, коли господарі вимикають електрообігрівальні прилади. Місцева пожежна команда «Визирка» з 2021 року гаситиме пожежі на території всієї громади, яка об'єднала села шести колишніх сільрад. Не можна сказати, що раніше хтось відмовлявся їхати на пожежу у сусіднє село у випадку біди. Але тепер власна бригада пожежників громади буде їхати першою, розповідає Микола Панфілов, начальник МПК «Визирка». При необхідності мы вызываем на помощь, если большие пожары, связанные с большой площадью горения или со сложностью спасания людей, то мы вызываем, если же Доброслав или там Южный работает на пожаре, они на помощь вызывают наше подразделение, и мы очень часто выезжаем и в Южный, и в Кошары. З початку року МПК «Визирка» двічі брала участь у гасінні пожежі в дачних масивах біля села Кошари, розповідає Микола Панфілов. У 2021 році дачний участок в Кошарах «Вільмар», двохэтажне здання горіло, ми допомагали Южному, а також дачний дім
теж два етажа, порта. Обидві пожежі, за попередніми даними, сталися через недотримання правил пожежної безпеки. У першому випадку електрична проводка не витримала напруження від включених обігрівальних приладів і запалала від короткого замикання. Інший випадок міг би стати приводом для написання зворушливого літературного твору, розповідає начальник МПК «Визирка». Чоловіський фактор сушила палена дров на печі. Одно из полен оказалось трухлявым, загорелось. Благодаря о том, что она имела собаку, собака подняла, спасла женщину. Ну и, конечно, Южный и наше подразделение принимали тушение в данном пожаре. Складнощі гасіння пожеж в районі дачних масивів викликають вузькі проїзди та гілки дерев, які нависають над дорогою, розповідає водій пожежної машини МПК «Визирка» Михайло Гошкович. Під'їзд там, как на любых дачах, тяжелый, конечно. Но ничего, мы подъехали, там же работало, у них вода закончилась. Они выехали, мы подавали воду с двух рукавов, с двух сторон тушения. Збиток, який міг статися, був би набагато більшим, якби пожежники з міста Южний своєчасно, ризикуючи власним життям, не винесли з будинку, що опалав, кілька газових балонів, розповідає водій Михайло Гошкович. Коли ми приїхали, там вже працювала пожежна охрана 36-я, і ми подавали воду тільки, да, а балони вже винесли. Якщо балони не винесли, мог би взрив, звісно. И могли бы пострадать люди. Дом спасли, ну а пристройка пострадала. У зв'язку з пожежами, які відбулися в районі з початку року, Микола Панфілов, начальник МПК «Визирка», просить домовласників ретельно перевіряти електропроводку своїх будинків, особливо у холодну пору року, коли вмикаються електронагрівачі. Не допускати перегрузку своїх електросетей. То есть не включать одновременно электронагревательные приборы большой мощности. Желательно, конечно, проверять практически ежегодно электропроводку на диэлектрическую прочность изоляции. Изоляция нарушается от времени, также от солнечных лучей, мороза. Нарушение изоляции – это уже прямое короткое замыкание, которое часто приводит к непоправимым последствиям. Мое пожелание, чтобы наши граждане соблюдали правила пожарной безопасности, и чем реже мы будем выезжать на пожары, тем богаче они будут жить. Так само Микола Панфілов нагадав і про сумну статистику. Якщо влітку гасіння пожеж частіше відбувається від загоряння сухої рослинності, то взимку послугами пожежників частіше користуються недбалі домовласники, які не зуміли організувати безпечний обігрів власного житла. В минулому році було створено багато нових об'єднаних громад, серед них і Доброславська ОТГ. Які плани сьогодні постали перед керівництвом громади та про плани розвитку її населених пунктів дивіться в нашому наступному сюжеті. 2020 рік приніс великі зміни для багатьох населених пунктів. Так, наприклад, було створено Доброславську об'єднану громаду, до складу якої увійшли ще три сільські ради – Трояндівська, Кремидівська та Шамполівська. Процес об'єднання було завершено, і з цього року вони працюють вже в нових умовах. Але початковий етап є завжди нелегким, розповідає доброславський селищний голова Людмила Прокопечко. Безумовно, перед нами стоїть дуже багато викликів, тому що територію ми отримали величезну, проблем дуже багато. Плюс зараз іде тільки становлення, створення нових відділів управлінь. Нам передається дуже багато повноважень, ті, які раніше належали району або державі, нам багато передається зараз. На жаль, Доброславська селищна рада, яка була окремою громадою, вона не була дуже багатою, в нас не було підприємств. Район мав великі можливості, тому що на території його знаходились ті ж підприємства, такі як ТІС, які фінансували практично весь бюджет розвитку району. Сьогодні цього немає, і ми маємо виходити з реалій сьогоднішнього життя і дивитися, що ми можемо собі дозволити.
Звичайно, є бажання зберегти всі діючі структури, особливо ті, що стосуються дітей, підкреслює Людмила Прокопечко. Однак все не може бути таким, як було раніше, тому і проводять зараз де скорочення, де об'єднання, де оптимізацію, продовжує Людмила Ярославівна. Ми зберігаємо поки що всі наші школи, про це мова взагалі не йде. Ми реформуємо бібліотечну систему. Зараз, тому що вона також обслуговувала весь район, зараз буде обслуговувати одну громаду. Ми хочемо по малесеньких селах, де були бібліотеки, які були з дуже старим книжковим фондом і які, в принципі, не відвідували люди, ми хочемо створити там вільні відкриті бібліотеки, такі, як є одна в нас в Доброславі. Останні бібліотеки перевести в школи і зробити там шкільні хаби, сучасні, де можуть ходити не тільки діти, але й мешканці всього села. Зараз йде дуже велика робота по розробці програми соціально-економічного розвитку громади. На даний час в її бюджеті заплановано 6 мільйонів на розвиток усієї ОТГ. Але доброславський селищний голова Людмила Прокопечко знає, як можна збільшити ці цифри. Перш за все тому, що нам передаються землі державної власності. І частина з цих земель, ми знаємо, що вона або за неї не сплачується оренда, або не сплачується не в такому вигляді, як ми беремо в себе в громаді. Тому ми проводимо зараз тотальну інвентаризацію земельних ділянок і дивимося всі земельні ділянки, хто їх орендує. Ми складаємо дислокацію зараз всього нашого майна і всіх наших підприємств, діючих і недіючих, для того, щоб потім можна було з діючих подивитися, на яких умовах вони діють, недіючі запропонувати для інвестицій. Крім того, провівши відповідний аналіз території Доброславської об'єднаної громади, було визначено подальший розвиток для кожного старостинського округу, розповідає заступник селищного голови Олена Шихалієва. Бачимо потенціал в Трояндовому. Це розвиток туристичної галузі, також побутове обслуговування, ресторанне господарство, сфера готельного, може, бізнесу. Це все там. Розвиток Доброслава залишиться, це туристична галузь. Звісно, що сільське господарство у кожній території – це наші можливості, те, що буде розвиватися. Кремидівська і Шамполівська громада – це сьогодні ми бачимо для себе, ми окреслили той потенціал, який є, інфраструктура та, яка є на цій території – це залізнична відка, газопровід, дороги. Все це ми бачимо, розвиток промисловості. У Доброславській селищній раді створено профільний відділ економічного розвитку, розвитку території, інвестиційної діяльності і міжнародного співробітництва. Також на базі цього відділу було створено ресурсний центр розвитку громади, який буде займатися залученням міжнародної технічної допомоги, продовжує Олена Шихалієва. На сьогоднішній день вже написано декілька проєктів, подані заявки. В минулому році було виграно грант на проведення туристичного історичного фестивалю, але, на жаль, з пандемією, та яка в країні у нас і коронавірус, цей фестиваль був призупинений, його фінансування. Цього року ми теж подали цю заявку, будемо сподіватися, що ми обов'язково виграємо її. Також написали ми проєктні заявки по освітніх проєктах, плануємо написати по енергоефективності проекти і будемо працювати над цим, тому що без залучення міжнародної технічної допомоги громаді буде дуже важко. Одним з головних завдань, яке стоїть перед відділом економічного розвитку і селищною радою в цілому, є створення комфортних умов для інвесторів та бізнесу, що позитивно вплине на розвиток громади і поліпшить рівень життя населення. На цьому наш випуск завершено. Творча команда телерадіокомпанії ТІС-ТВ бажає вам натхнення і благополуччя, здоров'я, миру і добра. З вами Наталія Привалова, і я прощаюсь до наступної зустрічі.